П'яний угон, який розкрили менше, ніж за хвилину. Сьогодні вночі у Глухові поліцейські помітили автівку ВАЗ-2105, водій якого поводив себе дуже дивно. Він їхав з вимкненими фарами. На вимогу зупинитись почав тікати. На швидкості пасажир випригнув. Водій, проїхавши кількасот метрів, зупинився і також кинувся навтьоки. Втім, горе водіїв спіймали одразу. Чоловіки були п'яними. На ранок виявилося, що окрім всього, вони угнали цю машину. Наразі їм загрожує чималий штраф або навіть строк за ґратами до 5 років. Дежурно, не виходя з свого робочого місця, стало відомо, хто совершив дане правонарушення. Після цього утром був гражданин, який управляв транспортним средством зі своїм другом, товаришем, задержаний, доставлений в райвідділ, де вони дали признательні показання.